Житомирський інститут медсестринства відзначив випуск. Дарина отримала вже третю спеціальність у інституті. Каже, для неї цей навчальний заклад, як альма-матер, не виключає можливості виїзду за кордон, адже там, на її думку, кращі умови. Засмучує особливо той факт, що немає різниці між молодшим спеціалістом, бакалавром і немає різниці між магістрантом. Тобто всі три спеціальності, три рівня, вони оцінюються одинаково. Так, як я, наскільки знаю, за кордоном, якщо в тебе є ступінь магістра, відповідно, заробітна плата там вища і відрізняється. Про працевлаштування говорити не готові чимало випускників. Нерідко навіть не уявляють свого майбутнього робочого місця. Було багато практики, як для магістра, це дуже важливо для подальшої роботи. Сподіваюся, що я знайду хорошу роботу, а далі побачимо. Планую далі поступити ще на бакалаври. Викладачі своїх вчорашніх студентів хвалять, а цьогоріч вперше випускають фахівців з новою спеціалізацією. Слід зазначити, що серед них 71 – це диплом з відзнакою, тобто це достатньо гарний показник, ми вважаємо, оскільки ми дійсно відповідаємо за якість надання наших освітніх послуг. І вперше, до речі, у нас випускається взагалі на теренах Житомирської області, випускається нова спеціальність – це лабораторна діагностика. Дипломи про закінчення освіти отримали більше 460 студентів. Спеціальності – лікувальна, сестринська та акушерська справа, стоматологія та ортопедична стоматологія. Майже кожен шостий диплом з відзнакою. Лілія Аржанова, Олег Шевчук, телеканал СК1.